Як завжди, на цю годину в ефірі 35-го каналу НІС ТВ програма «Об'єктив сьогодні». В студії з вами Аліса Малікадемян. Вітаю. І спочатку про те, що ви побачите сьогодні в випуску. Бракує місця та рук. Обслуговування потребує медичних кадрів, персоналу. В Первомайську закінчуються вільні ліжка для хворих на ковід, при тому, що госпіталізують лише важких хворих. Медики планують облаштувати додаткові 30 койок та скаржаться ще й на дефіцит кадрів. У Миколаєві триває тиждень тестування на ВІЛ та гепатит С. Раді, що миколаївці такі небайдужі до свого здоров'я. Бажаючи приходять безоплатне експрес-тестування, отримують результат та в разі потреби дізнаються, що робити далі. Та інспекція міністра. Вражено те, що було зроблено за останні 6 місяців. Широколанівський полігон з робочою поїздкою відвідав міністр оборони України Андрій Таран. Він оглянув табірне містечко, що практично готове до введення в експлуатацію. 70% готовності. За інформацією обласної територіальної виборчої комісії, вже 2/3 новообраних депутатів Миколаївської облради написали заяви для реєстрації. Тож остаточний склад ради 8-го скликання можуть оголосити вже завтра, 25 листопада. Вже відомо, що від свого депутатського мандату відмовився представник партії «Пропозиція» Олександр Поляков, якого обрали мером Нової Одеси. З тієї ж причини не стане депутатом обласної ради і Нашокраївка Інна Бойко. Вона займе місце очільниці Снігурівки. Міську раду замість обласної обрав кандидат від «Пропозиції» Дмитро Фалько. Він переміг на виборах до обох органів місцевого самоврядування, як і головна лікарка інфекційної лікарні Світлана Федорова, яка балотувалася від «Нашого краю». Проте вона вирішила віддати перевагу області. Мандат обласного депутата не цікавий нардепу від ОПЗЖ Юрію Загородньому. Хоча він і йшов першим номером у списку партії, зараз поступається місцем іншому кандидату, а сам повертається до Верховної Ради. До теми пандемії. 485 нових випадків COVID-19 виявлено на Миколаївщині станом на 24 листопада. Це найбільша кількість за весь час поширення хвороби. По Україні додалося 12 287 недужих на коронавірусну інфекцію. З-поміж нових випадків в нашій області 370 зафіксували в Миколаєві, 36 хворих додалося Первомайську, 31 – на Кривоозерщині, Южноукраїнську, 15 – недужих, у Вознесенську, Вітовському, Миколаївському та Очаківському районах по 5 хворих, Новобузькому – 4, на Арбузинщині та в Очакові – 3, Первомайському, Новоодеському, Доманівському, Яланецькому та Березноговацькому районах по 2 нових випадків, по 1 – на Баштанщині, Березанщині та Вознесенщині. Померло за минулу добу 7 пацієнтів, 54 – одужало. В Первомайському інфекційному шпиталі вже не вистачає ліжок для хворих на COVID-19. Тож адміністрація медзакладу планує організувати ще біля 30 ліжкомісць. Про це розповів головний лікар Володимир Готка. Далі в сюжеті детальніше. У Первомайську районну лікарню щодня доставляють не менше 10 хворих на ковід. Усі 60 ліжок заповнені. Всі, хто перебуває в стаціонарі, потребують кисневої терапії. У Катерини в реанімації лежить батько. Мав контакт з хворими, тепер сам захворів. Перебіг хвороби важкий. Це дуже швидко, молнієносно, можна сказати, і все. А як вся остальна сім'я? Всі остальні нормально, але він один жив. Тому ніхто не заболів, і з оточення з його болюють всі. То есть она очень заразная. Ліки всі є. Спасибо врачам, медсестрам, молодці. Кислород є, все є. Лікування одного хворого у лікарні обходиться біля 30 тисяч гривень. Найважче – з киснем, який дуже швидко розходиться. За 2 доби пацієнти використовують майже 30 тисяч літрів кисню. Не переливки із препаратами, які не завжди в наявності. Ситуація, констатує головний лікар, стабільно важка. Найгірше те, що люди хворіють повторно. Безумовно, хворих поступає кожен день. 5-10, і це треба врахувати, що це у нас тяжкі хворі або вкрай тяжкі хворі, тому що середньої важкості вони лікуються амбулаторно на дому. І, на жаль, ми не знаємо, в яку годину людині стане погано і вона буде потребувати нашої допомоги. А госпіталізовуємо ми тільки хворих, яким потрібно, безумовно, киснева підтримка або не збивається температура. Поки хворі прибувають, медики думають про відкриття ще 30 ліжок. Найважче, каже головний лікар, з комплектуванням медичних бригад та оплатою праці. Не вистачає анестезіологів, терапевтів та інфекціоністів.
Головна проблема полягає в комплектуванні команд, тому що обслуговування потребує медичних кадрів, персоналу. Персонал повинен отримувати заробітну плату, як ви знаєте, з 300% доплати, а це дуже великі кошти. Аби не дати хворобі розповсюджуватися, медики вкотре рекомендують дотримуватися усіх карантинних вимог. Велику надію покладають на локдаун вихідного дня та на відповідальність громадян. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». Миколаївські патрульні затримали водія вантажівки, який керував автівкою в стані наркотичного сп'яніння. Свою провину він спочатку не визнавав, але потім зізнався – вживав за кермом канабіс. Затримання сталося сьогодні вночі на Херсонському шосе. Там патрульні зупинили за порушення правил дорожнього руху вантажівку ДАФ. Під час спілкування з водієм охоронці правопорядку помітили у водія явні ознаки наркотичного сп'яніння. Пройти огляд у медустанові чоловік відмовився. За деякий час зізнався, що вживав канабіс. Поліцейські встановлюють обставини автопригоди в Очаківському районі. Тут зранку сьогодні внаслідок зіткнення вазівки та мотоциклу травмувався військовослужбовець. 45-річний мотоцикліст із тілесним ушкодженням був доставлений до медичного закладу. Правоохоронці встановлюють усі обставини автопригоди. Подію кваліфіковано за ознаками статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Знову горів. Цієї ночі в Мішково-Погоріловому рятувальники гасили пожежу на полігоні твердих побутових відходів. Палає сміттєзвалище тут не вперше. Сигнал про займання надійшов близько другої ночі. Відразу туди направили пожежні розрахунки з трьох частин. По приїзду стало відомо, що полум'я поширилось великим схилом зі сміттям на орієнтованій площі 1000 квадратних метрів. Рятувальникам о 4:05 відкрите горіння вдалося локалізувати. Цілий день тривала його ліквідація, адже спостерігалося щільне задимлення. На полігоні проводився пролив та розбір стлілого сміття. Загалом від ДСНС в день працювала 3 одиниці техніки та 11 осіб. Також залучалася і додатково важка техніка. Продовжуємо випуск. Сила є, розуму не потрібно. Ввечері 23 листопада до Манганаріївського скверу викликали поліцію. Невідомі намагалися розхитати та скинути з постаменту декоративну сферу. Намір вандали втілили у життя. Зрештою, штир, яким вона кріпилася, обломився, куля впала та проломила гранітну плитку покриття. У департаменті житлово-комунального господарства, що є балансоутримувачем зеленої зони, зазначають, що для того, аби зробити це, зловмисники доклали чимало зусиль. Сфера важить понад 250 кілограмів. Зафіксована була металевим 20-сантиметровим штирем. Під час монтажу піднімали її на місце дислокації за допомогою маніпулятора, тож просто покатитися і впасти, як то припускають роззяви, він не міг. Ближчим часом декоративний елемент мають повернути на місце та відновити загальний вигляд конструкції. Щойно буде підраховано завдані збитки, департамент ЖКГ планує звернутися до правоохоронних органів. Перепрацювавши гарантійний строк декілька разів, комунікації очікувано не витримують. Через зношеність мереж Миколаївводоканалу доводиться періодично латати дірки. Черговий порив усували зранку 24 листопада на перехресті вулиці Спаської та Шнейрсона. Витік стався на чавунній трубі водоводу діаметром 500 мм. Для того, аби його ліквідувати, на місці працювали 5 одиниць техніки та 6 співробітників водоканалу. Окрім, власне, розриття місця аварії, незручностей в процесі місцеві жителі не відчули. Не було необхідності вимикати водопостачання. Закінчити роботи спеціалісти пообіцяли протягом доби. Шерланівський полігон відвідав міністр оборони України Андрій Таран. Він оглянув табірне містечко, що практично готове до введення в експлуатацію. Табірне містечко, загальна площа якого сягає 26 тисяч квадратних метрів, має 10 казарм покращеного типу для військовослужбовців-чоловіків, 1 казарму покращеного типу для військовослужбовців-жінок, їдальню, що одночасно може прийняти 2,5 тисячі осіб. Такого типу будови є унікальними та не мають аналогів в Україні, адже зведені за стандартами НАТО. До прикладу, містечко є автономним і незалежним у енерго- та водопостачанні, має власні очисні споруди, 4G та Wi-Fi. Є також власна сучасна котельня та каналізаційна насосна станція. Обладнано місця для відпочинку, тренажерні зали, футбольні майданчики тощо.
15 хвилин, аби впевнитися, що ти здоровий. В Миколаєві триває тиждень тестування на ВІЛ та гепатит С. Кожен бажаючий може пройти безоплатне експрес-тестування, за лічені хвилини отримати результат та в разі виявлення хвороби дізнатися, куди ж далі звертатись. Тиждень тестування на ВІЛ та гепатит розпочався 20 листопада. До Миколаївського обласного центру громадського здоров'я на день приходить за 20 потенційних пацієнтів. Перевірка займає до 15 хвилин та проводиться цілком анонімно. Швидкі тести на ВІЛ, на гепатити. Є крапля крові, капається в лунку тесту, додається буфер. Та витримується час на протязі 10 хвилин. На сьогодні хворих на ВІЛ виявлено не було, а от позитивний результат на гепатит С отримала одна людина. У людини, яка прийшла для підтвердження, скажімо так, тому що проводила обстеження для отримання, для проведення подальшої операції і була дуже здивована виявленим гепатитом С. Таке тестування дозволяє виявити захворювання на ранніх стадіях, тож збільшує шанси людини на скоріше одужання. Після перевірки та отримання позитивного результату лікарі інформують про кабінети довіри та де можна отримати ліки від гепатиту. Всі спеціалізовані заклади, які займаються лікуванням гепатитів, повністю забезпечені необхідними лікарськими засобами, тому людина, дізнавшись про свій статус, вона зможе отримати це лікування безкоштовно і відповідно до визначеної схеми лікування або за 3, або за 6 місяців повністю позбавитись хвороби. Пройти експрес-тестування можна ще до 27 листопада з 9 до 15 години за адресою вулиця Садова, 18/6. Вікторія Пінчук та Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні». І наостанок – фейсбучне прощання фейсбучного губернатора. Екс-голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стаднік востаннє звернувся до миколаївців через соціальну мережу. З огляду на те, що про річну роботу вже колишнього очільника області можна було дізнатися лише зі світлин, викладених у Фейсбуці, не дивно, що й попрощатися з жителями нашої області він вирішив дистанційно. Пан Стаднік подякував за довіру президенту та тим, хто його підтримував, побажав всім здоров'я та запевнив, що лишає у серці лише позитивні емоції від Миколаївщини. Нагадаємо, незабаром місце голови облдержадміністрації може обійняти очільник обласного осередку партії «Слуга народу» бізнесмен Віталій Кім. Його кандидатуру вже погодив Кабмін, тож наразі очікується позитивне рішення з боку Володимира Зеленського. На цьому все на сьогодні. Я лише нагадаю вам, що цікаві коментарі та свіжі новини ви завжди зможете подивитися на нашому сайті або сторінці каналу в Фейсбуці. В студії працювала Аліса Малікадемян. До нових зустрічей. Бережіть себе!